Різдвом Христос Воскрес. Я так думаю, що ювіляр головний. Ну я ж кажу, що встановлено це колесо. До речі, 27-го день народження його сина, тільки моєму сину 30, а кому 60. 27-го, це такі дати, гарні дати, бо дуже часто на Пасху випадає день народження, на проводи, або в день перед Пасхою, або два дні, або одразу після Пасхи. Саме такий святешний. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Вас, Анатолій Іванович! Любима жінка, що завтра в мене. Завтра в мене, бородатого. А як вам наша діточка? Райська пташка. Це щось фантастика. Ми вирішили, що ця квітка із всіх, які ми бачили, пасує Анатолію Івановичу найбільше. Ви любите таке щось таке. Ми казали, я треба мистецтвознавця. Але я там вже є. Ти йому зразу кажи, що голову віценосного журавля на оце. Так. Якраз таке щось є. То раз зайняті, може завтра з'явити. Оля. Я не знаю, что там будет.
Шановні колеги, зібралися у Музей Волинської ікони із-за непростої події. Сьогодні ми будемо говорити про те, хто, яким чином подає нам ці ікони, зберігає і реставрує. Для того, щоб бачити нам ікони у автентичному стилі, у відтворенні в такому вигляді, якому вони були. Або хоча б приблизно в тому вигляді, в якому вони мали бути. Сьогодні ми чествуємо Музей Волинської ікони. Черговий раз. Сьогодні ми чествуємо реставраційну майстерню цього музею, нашого музею. Сьогодні ми чествуємо з нагоди ювілею Анатолія Івановича Пацюка, якому виповнюється всього-навсього 60 років. І розумієте, що йому ще досить довго і довго придеться працювати для того, щоб цю колекцію поставити на ноги. Але те, що ми бачимо сьогодні в цих залах, це його заслуга. І не тільки тут, в Колодяжному музеї Українки, де він жив тижнями, в художньому музеї Луцька, який нещодавно відкрили, де він жив 2 роки тими рамами, тими експозиціями, тими картинами. І сьогодні я так рахую, що Луцьк має велике щастя отримати ці всі роботи в екстремально автентичному вигляді лише за рахунок Анатолія Івановича. Сьогодні неймовірна подія для Луцька. 60 років майстру, 60 років людині, яка на Волині зробила, відтворила, надихнула реставраційну справу, побудувала схему, відтворила набудувала щось одне таке, що не можна відійти від отого, як німці говорили, екзарцу. Тобто є вимоги, і ці вимоги треба дотримуватися. Тому сьогодні ми можемо говорити про дуже багато речей. Ми можемо сьогодні говорити про відновлення копії Волинської Божої Матері, яку Анатолій Іванович зробив 15 років тому. Копія висить у нас. Півроку роботи, плата Міністерства культури, сприяння Національного художнього музею, копія висить тут. Церква на сьогоднішній день ставить проблему повернути цю ікону до себе. Хоча це єдина справжня копія. Справжня, тому що 2-3 метри можна повторювати багато, але це копія яка така, яка є. І причому на дошках соснових 19 століття. Це тільки може зробити майстер. Ми сьогодні говоримо про речі, які відтворені тут, але ми це все бачимо. Найбільше досягнення – це ікона Волинської Богородиці. Ікона, яка, мабуть, може не піддалася нікому іншому у відтворенні. Мабуть, із-за того, що тільки тут вона мала бути реставрована. Тільки в цей музей вона була віддана. Тільки в ці руки вона була віддана. Анатолію Івановичу ця ікона була віддана в 96-му році. Державі вона була передана в 2000 році.
Це говорить про довіру, про віру людині і про довіру людині, про віру у те, що ця людина може зробити і спасти цю ікону, і не продати таємницю. Не продати таємницю громади, не продати таємницю Ховщаків, тому що багато тоді... Ми сьогодні живемо в стресовій ситуації. Тоді для цієї ікони була стресова ситуація, тому що вона могла пропасти для України. Могли бути претензії на інші країни і так далі. Це все розумів Антоній Іванович, беручись за цю роботу. І була ситуація, коли він розумів і знав, що він бере святиню українського народу, і він повинен це зробити. Ця робота на сьогоднішній день не закінчена, але ця робота зроблена на 99%. Я хотів би для початку, тому що от Антоні Івановича ми спів розуміємо і співвідносимо із Холмською Богородицею. Це його доля, це його майстерність, це його відданість Україні, українській землі, родині. Я хочу запросити відразу до слова Миколу Антоновича Дубрійчука, голову громадської організації «Холмщина», який з першого дня знав, підтримував, до сьогоднішнього дня вірить у те, що ця ікона стане славою Волинського Хреста. Щиро дякую. Для мене дуже велика честь. Я думав, що ми десь там трохи пізніше будемо вінчувати нашого іменинника шановного. Ну, але оскільки директору видніше, з кого починати, так що я щиро дякую. Ми не всі знали про те, що ікона є, що вона є на Волині, певний час була в Івано-Франківську, але перевезла її сюди і оберігала цю ікону родина Коробчуків. На чолі за цим Коробчуком. Хтось раніше про це довідався, хтось пізніше. У мене розмова була із Надією Горлицькою, тобто однією з доньок отця Коробчука Гавриїла. У вас на одному із семінарів, у вас тоді не семінари, а конференції були міжнародні наукові, і були присвячені, як завжди, Волинській іконі. Ось і тоді в нас така мова була, що а чому б не розповідати і про долю ікон, які зберігала, які мала наша Холмщина. Ну, мали ми на увазі Холмську ікону, хоч не всі знали, що вона зберігається, Турковицьку і інше, Люблінську і інше. У 2000 році, в вересні місяці, в нас відбувався третій світовий конгрес українців Холмщини і Підляшшя. Очолював тоді наше товариство Богдан Самохваленко, з родини Самохваленко, відома вам людина. Ось. І він тоді радився з активом, з членами ради насамперед, як поступити з цією іконою, фактично, офіційно, тому що навіть була колись пропозиція передати православній церкві до Холма. Ну там Холмсько, Люблінсько, Холмська єпархія православна і так далі. Були й інші пропозиції. Ну, особисто я за свою позицію знаю, і в розмові із головою тоді ж, і не тільки я, ми настояли на тому, щоб ікону нікому не передавати. Вона має залишитися тут, на Волині, оскільки на Волині найбільше оселилося православних українців Холмщини, Підляшшя і інших етнічних територій. Було понад 53 тисячі в 47-му році в
вважалося, що понад 53 тисячі оселилося на Волині. А нині вже три покоління нащадків є, так що можете зрозуміти нашу позицію, чому ми настоювали на тому, що ікона має бути там, де більшість оселилося холощан. Нас підтримали товариства холощан під Ляшан у Львові, у Рівному, в Києві і в інших населених пунктах. Ось таким чином, значить, я думаю, дуже добре це було продумано і зроблено. І ми дуже вірили, в нас були контакти, зокрема, у мене я в свій час очолював фонд культури, от з працівниками культури, зокрема, з музеєм нашим, Линським краєзнавчим. Ось, нерідко ми якісь ідеї подавали, вони нас підтримували, вони ідеї подавали. От, наприклад, якщо взяти матеріали про долю українців Холмщини, вже тричі, по-моєму, так, Анатолій Михайлович, відкривали експозицію, присвячену і 60-річчю, і іншим поважним датам, зокрема, пов'язаних із депортацією українців з Холмщини, Підляшня і з інших земель в Україні, і на інші землі. Людина, яка десь із родини із Поділля, наскільки я пам'ятаю, але поєдналася з Волиною, закохалася у людину, яка походить з Волинсько-Холмської родини. Я думаю, що вона його теж, пані Олена, надихала на добрі справи. От, ми їй вдячні. Значить, ми сьогодні хочемо прилучитися до усіх повітань, які ще будуть на честь нашого ювіляра. Ось, шановний Анатолій Іванович, ми в цей день хочемо від українців Холмської громади щиро вас повіншувати із осягненням, з успішним осягненням 60-ї верховини життєвої говерли вашої. Ми знаємо вас як людину порядну, працелюбну, людину віддану Україні, людину закохану у Волинь, у Волинський край. От ми, коли ви завершили роботу по реставрації Холмської ікони, було одностайне рішення ради нашого товариства вас прийняти або хоч і не Холмщака, але вас прийняти як почесного члена Волинського товариства Холмщина. Так що вам і вашій родині побажати в цей день доброго здоров'я, щастя, добра, от успіхів. Хочу запросити сьогодні вас і всіх працівників музею, працівників, що тут присутніх, в неділю у Палац культури на 8-й обласний фестиваль «Ти не згасла зорі ясна» імені Олександра Самохваленка. Ось. Сьогодні ми вам просимо прийняти ось пам'ятну адресу, ось, яка завершується такими рядками: «Хай доля вгрудиться щаслива, як сад відручі щедра нива, добро хай щедро сіється і родиться, від лиха береже вас Богородиця, і зозулька вам до тих, що є, багато ліще накує». Ви нажали першу копу, бажаємо вам нажати успішно і другу копу ваших літ. На губерну я би піднявся. Я вам дуже малом з вами. Я не можу, що ви підняли. Ну і кажуть, що найкращий подарунок – гарна книга. Я не хочу хвалитися, що це дуже гарна книга, так? Ось. Але це останні мої книги. Дай Боже, щоб були не останні. «Любомудрі є судо». Значить, тут міні-вірші, які я складав багато років, так, не думав, що буду їх видавати, і приповідки. І приповідки частково сам наримував, а частково, які мені подобалися, взяв з українського фольклору і з фольклору інших народів, з якими в українців були завжди гарні контакти. Ну і тут віршовані загадки, особливо для школярів, вони більше цікавлять, скоромовки і інші такі речі. І в цьому році, власним коштом, правда, тому що не дочекався допомоги,
до 9 березня Міжнародний день зустрічі дня народження Шевченка. Я підготував і видав книжечку «Дорога до Тараса». В ній розповідається про те, як колись Тарас працював на Волині, в яких місцях він побував, в яких, очевидно, побував, і цей варіант є. Про те, як він у своїх прозових і поетичних творах писав про Волинь, про те, як колись давно на Волині, на Ховщині проводили шевченківські свята, пошановували, є кілька ілюстрацій з Волині і з Ховщини. Ну, на Волині, як відомо, першими організаторами була Олена Пчілка з Лесею Українкою, спочатку в Луцьку, потім в Колодяжному, потім в Любителі. Як 100 років від дня народження Шевченка забороняли, в тому числі і на Волині, відзначати царський уряд, царська влада. Ось. І дуже великий розділ про те, як ми йшли до пам'ятника Тарасу Шевченку в Луцьку. Минуло ось 19 років, наступного року буде рівно 20 років 9 березня, як ми разом відкривали пам'ятник Шевченка. Додатком до розповіді цієї є збережений, мною переданий у Волинський музей, пам'ятний реєстр пожертвувань на цей пам'ятник. Так що прошу прийняти те. Дякую. Дякую. Шановні колеги, я так думаю, що прийняття вітальної рішення товариства для Анатолія Івановича одне із найщемливіших і найдотичніших, тому що, по-перше, дружина Холмщанська із родини Холмщанків, по-друге, в найскладніші умови свого життя Анатолій Іванович дуже багато присвятив роботи і виїздів на територію Польщі для того, щоб присутні були тоді. На сьогоднішній день Анатолій Іванович виконав величезний комплекс робіт. Ми можемо говорити про вчорашні дні, перевезені колекції там з одного місця в інше, відкриття художнього музею. І ми можемо говорити багато і багато, але я надіюсь, аби вірю, талант, який Анатолій Іванович собі накопичив, досвід, талант і так далі, він мусить бути виконаний для майбутніх поколінь. Ну, ми в такому віці, 60 років, це ж такий вік, що треба передавати, мабуть, майбутнім поколінням, правда? От, я так думаю, що вже Волинська духовна Православна академія запаслась місцем для вас, або наш східноєвропейський національний університет, або навіть національний технічний університет знайде місце для того, щоб побудувати базу. Бо я вам скажу, ми маємо тільки два реставратори в нашому музеї. Анатолій Іванович і група, яка була. Просто Волині повезло. Тому я хотів би запросити відразу до слова священника Ярослава Черенюка від Волинської духовної православної академії. Ну, я так думаю, що ви ще не там не працюєте, то ви будете працювати найближчим часом. Але я знаю, що ваша участь у реставрації церковної і сакральних творів на поза межами музею сьогодні є вже досконалою і достатньою для того, щоб сказати одне слово. Прошу. Христос. Анатолій Іванович, я дізнався про ваш ювілей нещодавно, два дні тому, скажімо, по запрошенням нашу академію. І це сталося випадково, що мене запросили, скажімо. Ну, я відповідаю за наукову діяльність в академії, але я зразу був дуже вражений, що це стосується мене. Чому? Тому що ваше ім'я я вже, очевидно, вперше, на жаль, почув лише в 2000 році, можливо, раніше, бо мій батько мав
теж безпосередню участь до відношення, наскільки я знаю, духовницької ікони, її віднайдення. Ви більше про це, звісно, знаєте. І він мені постійно, коли заходила мова про ікону, про взагалі, про мистецтво, він згадував вас. І я впевнений, що ви друзями, бо ваш батько був прекрасною людиною, дуже шкода, що так сталося. Коли він помер, я плакав, як над рідним батьком. Знато говорив, я дуже рад, що я знав. Ну, я це хотів тільки сказати, тому що мені приємно сьогодні тут бути. Привітати вас з цим вашим днем народження, вашим ювілеєм. Дуже приємно саме, що я тут знаходжуся і вас можу сам привітати. І бо маю відношення саме моя сім'я, скажімо, з вами. Батько раніше спілкувався і мав відношення до мистецтва в якійсь мірі. Тому прийміть це вітання від мене особисто, від академії нашої. 60 років – це великий період життя, насправді. Хоча здається, що це хочеться ще жити. Але я як священник мушу сказати, що багато людей не доживає до цього віку. А хто доживає, то в хворобах, в якихось немочах. І немає нічого по собі залишити в цьому світі хорошого, щоб про нього сказали, чи виконати свою місію в цьому житті. А ви свою місію, я знаю, вірю, бачу, вже виконали. Але я вам бажаю і надалі зберегти цю свою віру, бо якби у вас не було віри, ви б не займалися реставрацією ікон. Ви б тоді просто до них відносилися до речей. Але знаючи вашу віру, те, що це не річ, а це жива матерія, в якій перебуває благодать Духа Святого. Хоч вони написані стільки століть тому, але воно завжди перебуває. Не дивлячись, що ці ікони знаходяться не в храмах, а навіть в музеї, і тут Дух Божий завжди перебуває, коли вони написані і освячені. А ви маєте відношення до їх відновлення, до повернення до життя. І це велика ваша місія в житті, Бог дав вам на це здібності, талант, митець. Дійсно, ви митець. І бажаю вам і надалі в здоров'ї, в силі трудитися, працювати, скільки дасть Бог, щоб ви і надалі відновлювали, працювали в своє задоволення. Ніколи не дивлячись на труднощі нашого життя, дивлячись на те, що відбувається в державі, не зневірювалися, не впадали духом, а маєте цю місію, несіть і далі, працюйте, щоб Господь вам дав і сили надалі, як закликаю, Боже благословіння, щоб вам дав ці сили трудитися, молитися на благо церкви, на благо народу нашого українського. І взагалі ці ікони, вони українські, волинські, але вони є світові. Можна так сказати? Так, добре. Вони для світу. Холмська і всі, кожна ікона в нашому музеї, чи картина, ну, будь-який предмет, це належить всьому людству, я так думаю. Так. Все, що... Я музейну справу дуже люблю. Все, що пов'язано з музеєм, я вважаю, що це не Волин, це не музей Волинської ікони. Це мій музей особистий, оцей музей, це мій музей. Картинна галерея – це не картинна галерея міста Луцька чи Волинської області. Це моя власна картинна галерея. Я люблю все. Я люблю кожен лазок і давнього майстра, і сучасного майстра. І можна вчитися. Хто хоче вчитися, завжди навчиться. Я завжди кажу, що ніхто не навчить тебе, якщо ти сам не навчишся. Якщо навіть всі воскресли майстри, Мікеланджело, Леонардо, Рафаело. Я недавно по Європі був в Ватикані, був в Римі, у Флоренції бачив ті скарби Боттичеллі. Це неймовірно, це незбагненно. Не можна дивитися на картини по репродукції. Ні, не можна. Не можна дивитися на гори, на фотографії. Треба бути в горах, дивитися. Оце. Так само кожну картину треба дивитися так само, як і ікону. Люба репродукція. Хто б там не зробив як репродукцію? Найкращі фотографи. Ну, навіть якщо буде відтворення ідеальне, це не те відчуття. Оригінал. Тому я вам бажаю залишитися таким запальним до цієї справи. І, незважаючи на ці матеріальні
труднощі і, напевно, не оцінено достойно в матеріальному плані вашу роботу, далі нести цю свою місію, цей свій труд. І такий скромний подарунок прийміть для, коли прийде час, коли ви відчуєте якісь натхнення, трошки для здоров'я, трошки для заспокоєння служба. Я свою ікону написав 15 років. Тоді не було, не було. Так як зараз в інтернеті набере ікона, вся технологія по золотній роботі, все, як ковчег робити, дошку. Все треба було десь знавати у викладачів. І от таким чином, і в 15 років, от, було, ну, от хотів я спробувати. І я написав, я от з того часу от став на цей шлях. Ну, це я завдячую і своєму батькові, і Івану Макаровичу Гончарову, коли я почув перший раз слово «реставрація». Що таке реставрація? Він казав, що от подивіться, це наші скарби, прекрасні ікони. В нього там на сходовій клітці, коли підніматися на другий поверх музею, було багато ікон, але були вже в аварійному такому стані, не видно, що треба реставрувати. Він каже, якби зробити, я там запитав, а як, що це таке реставрація? Я кажу, це треба поступити. Є факультет, і там навчать, і можна зробити, що буде ікона як нова, вона буде служити ще століттями. І от це слово, це реставрація. Ну, я потім ще розкажу за Івана Макаровича, це просто незбагненна людина. Його музей, всі кажуть, якби, ну не дай Боже, загинули всі музеї, і зберігся тільки музей Івана Макаровича Джера, нічого б на Україні не загинуло. Там в нього є все, в нього 400 ікон, в нього 1000 рушників, 6 тисяч писанок, 5 тисяч книг, дукачі, гармати, шаблі, ну що так, ну там парсуни, мамаї, ну там дуже багато, більше 20 тисяч експонатів Івана Макаровича Джера. Це він хрестний батько, що він от, ну, на реставратора, дякуючи своєму батькові, що дійсно я от, на наступний рік буде 50 років, як я подружився з Пензлем, з Пензлем. Чудником і так далі, і дурницем цією дорогою, і поки буду дихати, буду працювати. Що таке 60 років? Якщо так прикинути, я дивуюся, от два останні роки, коли ми забрали із художнього музею біля 70 полотен, і ці 70 полотен за два роки ожили. От ви сьогодні можете бачити художню картину нашої галереї. Абсолютно. Шановний Володимир Іванович, ми сам перед приміч стали поваги і шари до вас ці квіти. Договорити. Дійсно, Волинь пишається такими людьми, як наш сьогоднішній ювіляр. Людина рідкісного фаху, але головне, надзвичайно талановита і віддана своїй справі людина. Людина духовна і людина-патріот. Ці головні слова визначають вас як найкраще. Коли були ті складні часи, як ви розказували, не було і відповідних матеріалів, можливо, і не так були досліджені технологічні процеси, як ви обрали саме цей факт. Ви шукали і знаходили своє, щоб повертати життя до життя, ці безцінні скарби, ці пам'ятки, які є у нас, які були в запасниках, які, можливо, десь і в неналежному місці зберігалися, щоб зараз ми дійсно мали і музей ікони, і художній музей, прекрасну експозицію, і все те багатство, що ми маємо і в інших наших музеях. І ті скарби, які от зараз через кордон прямують, але все-таки повертаються до нас, зусиллями небайдужих людей, а ви повертаєте їх, знову ж таки, з властивою вам працелюбністю, фаховістю, вмінням і бажанням. І не рахуєтеся своїм часом, дійсно, з тою віддачею, яку отримаєте від держави. Тому що ця робота, люди не посвячені в це. Ну, я належу до їх числа, раніше взагалі не орієнтувалася, і таких багато. А коли подивишся дійсно, що робота над одним мистецьким твором, над однією реліквією триває десятками років, то це заслуговує надзвичайно великої поваги до вас, як до митця, до людини-творця, до
відданого своїй справі патріота і сучасника. Маю велику честь і уповноважена вручити вам вітальну адресу, чи вітальний адрес, правильно, від голови обласної державної адміністрації Григорія Олександровича Пустовіта. У день славного 60-річного ювілею прийміть найщиріші вітання, слова глибокої поваги і вдячності за особисті заслуги у справі збереження та реставрації пам'яток Музейного фонду України, здійснення комплексу робіт з відновлення Холодської чудотворної ікони Божої Матері, однієї з найдавніших у світі богородичних ікон унікальної пам'ятки 12 століття. Важко переоцінити вашу працю щодо збереження об'єктів культурного надбання та відродження втрачених пам'яток нашого краю. Ви долучилися до порятунку самобутнього спадку минувшини, безцінних картин, відомих живописців, меморіальних речей родини Косачів, ікон, яким дано нове життя. Переконаний, що і надалі ваша невтомність, наполегливість та самовідданість слугуватимуть справі збереження та примноження національно-культурного надбання України. У день ювілею зичу вам, шановний Анатолій Івановичу, міцного здоров'я, добра, благополуччя, усіляких гараздів. Нехай втілюються в життя ваші мрії, радує людей ваше мистецтво, успіхів вам, нових творчих перемог та віри у щасливе майбутнє української держави. З повагою, голова обласної державної адміністрації Григорій Пустовіт. Прийміть, будь ласка. Який у вас співпав з 200-річчям великого пророка і кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, прийміть, будь ласка, цей пам'ятний календар з кобзарем у серці, створений колегами, і аудіоальбом із записами пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка з кобзарем у серці. Дякую. Успіхи вам, дякую. Анатолій Іванович, я розумію, що сьогодні зібралися в залі люди, які завжди любили, поважали вас і знають, що маршрут на Львівську і до дачі, і туди, і назад у вас є традиційний, і дружина знає, що там ви реалізуєте себе помимо, скажімо так, творчого вкладу у мистецтво, тому що ви майстер і на землі, і для вирощення, і так далі. От. Я хотів би вам вручити нашу грамоту Волинського краєзнавчого музею за багаторічну плідну працю. Це вона не є єдиною на протязі багатьох років. Запросити ще і Риту Васильівну, тому що який музей ще міг би позаздрити нам, що ми маємо людину віддану настільки справи собі реставраційно. Волинський Олександрівський музей нагороджує вас почесною грамотою наша традиційною. Я вам хочу її вручити. Я думаю, що вже не варто знімати, тому що ми не всім вручаємо, але я вам скажу, що то, що зробив Анатолій Іванович, попри все, виставка в Софії Київській, виставка в мистецькому арсеналі, виставка у Чернігові, в історичному музеї Тарновського, виставка у музеї Дніпропетровському історичному імені Дмитра Яворницького і по Україні – це є заслуга Анатолія Івановича. Ми можемо говорити про те, ми не так перевозили, ми десь там десь ці речі не так складали, але відкриття і переживання за те все
воно, мабуть, більше вартує, ніж ті гроші, які ми вкладаємо в той транспорт. От я хотів би сказати, що Анатолій Іванович є людиною альтруїстом, людиною, яка зробила нашу колекцію своїм життям. І, можливо, мабуть, це найважливіше для нас, тому що кожна колекція повинна мати свого рупора. Людину, яка за нею поліває, за нею переживає і так далі. Якщо немає такої людини, повірте мені, у нас багато колекцій, у нас багато речей зберігається в нашому музеї. І вони не завжди відомі людям. Виключно із-за того, що нема людини, яка може їх дослідити, і нема людини, яка може їх реставрувати і вам подати. Я так думаю, що ми ще маємо величезні перспективи, а локальне явище. От за те я дякую Долі, дякую Анатолію Івановичу. І от це така скромна відзнака, плюс ну, посадовий вклад, що ми можемо. Якщо призначитися, дякую. Запрошую Євгенія Івановича, заступника панової роботи, і Ріту Миколаївну. Дорогі Анатолій Іванович, шановні товариші. Тож, Анатолій Іванович потрапив нас до календаря знаменних і пам'ятних дат Волині. І я для нас писати про вас бою. Хочу сказати про те, багато про це вже говорено, і по телебаченню ми бачили передачу, і в пресі з'явилась інформація. Ну, я хочу сказати трошки ще про інше. Є і про людину-подвижника, і про людину, можливо, яку ми знаємо, знаючи ніби й давно, все-таки трошки поверхово. Адже ми не плюсуємо, не додаємо всі оті моменти, всю ту шахматку робіт, які виконував Анатолій Іванович. Можливо, ми більше знаємо, Анатолій Івановичу, вас, власне, дійсно по праці у Волинському краєзнавчому музеї, по тих пам'ятках, які постали і в цьому музеї, і в художньому музеї, і в краєзнавчому музеї. Адже ми часто, задумуючись, що таке реставрація чи реставратор, уявляємо собі лише от конкретно реставрована річ реставратором. А робота реставратора у музеї, в обласному краєзнавчому музеї, це робота, яка складається з багатьох-багатьох напрямків, компонентів, часто непрестижних абсолютно. Це і пакування, це і спостерігання за температурно-вологим режимом, це і прояв ініціативи, яка не завжди схвалюється, коли виявляються деякі речі, ну, не завжди для нас приємні музейників, що стосується стану збереження. Треба мати ще громадянську мужність, щоб про це заявляти. Анатолій Іванович, і це ви. Це, власне, ваша ось ця позиція, громадянська позиція, професійна позиція, яка є надзвичайно важлива. Звичайно, ми не можемо згадати все і перерахувати, що зроблено Анатолію Івановичу. Але давайте згадаємо просто кілька ще пам'яток. Нам відома Холмська, це дійсно, це величезна заслуга родини і Олени, і Анатолія Івановича, і родини, яка взялася за реставрацію цієї пам'ятки. І в тому числі згадано вже тут і Миколи Черенюка, який, власне, наскільки я знаю, зініціював, власне, звернення до вас ось щодо реставрації цієї пам'ятки. Нашої громади холмщаків, яка, ну дійсно, це люди, які розуміли значимість цієї пам'ятки і збереження її для держави. Я хочу згадати ще кілька пам'яток, про які ми, можливо, менше згадуємо і менше пам'ятаємо. Це порятування пам'ятки у Мильцях, фрески єдиної практично такого рівня, такого періоду на Волині, Мильцівської Богородиці, як ми її можемо сьогодні називати. Це в складних, нелюдських умовах, напівзигнутий, оці ніші. Анатолій Іванович реставрував цю пам'ятку. Олена намагалася йому допомагати, не завжди там вийшло, бо ми знаємо ситуацію, коли вона стерну не дозволила, скажімо так, жінці працювати вівторі. Ось. Згадаємо ще порятовані пам'ятки. Це розписи Лідії Спаської, Феодосіївській церкві на Володимирській. Власне, тоді були зініційовані Анатолієм Івановичем, Оленою Романюк і Лесею Булкович реставрація. Їх би записали, їх би вже не було. Вони були врятовані. Ну, не буду перераховувати інші пам'ятки, які дійсно потребували ось цієї допомоги, і ви прийшли на цю допомогу. Це колекція нашого художнього музею.
яка, знову ж таки, потребувала порятування і перенесення термінового ось оцього вологого приміщення ще до реставрації. І ви зробили цю роботу. Ви перенесли цю колекцію у краєзнавчий музей. Ваші винаходи, Анатолію Івановичу, ваші винаходи, власне, і демонтаж, і пакування, і перевезення – це ваші винаходи. Їх можна реєструвати дійсно як винаходи професійні. Ось, і та робота, яка була проведена ваша, ну, буквально з кожною картиною. Ну, багато вже, мабуть, кажу, але я думаю, в такий день варто про це казати. Анатолій Іванович, хочу ще сказати про те, що завжди хочеться, щоб люди, ті, які гарно працюють, які хороші люди, які дійсно живуть, це слово, може, не всім подобається, подвижники, щоб вони були достойно пошановані. І приємно те, що в останні роки ви отримали і церковні нагороди, що ви отримали звання заслуженого працівника культури України. І я думаю, що на цьому, ну, все це має не зупинятися. Ви достойні і державних нагород. От, про що ми і от від музею писали, відповідно, такі подання, ну, кажуть, зараз не на часі, скажімо, там, ну, інша ситуація в державі. Анатолій Іванович, щастя вам, здоров'я, багатьох-багатьох ще творчих успіхів по реставрації, по порятуванні наших пам'яток. У нас в Україні біля 15 мільйонів музейних предметів є в музеях. В експозиції це лише невеликий процент, десь біля 7%. А тепер давайте подумаємо, 7%, а тепер давайте подумаємо, а скільки із цих 15 мільйонів потребують реставрації? А ми маємо 500 державних музеїв. І не кожен державний музей обласного навіть рівня має реставратора і реставраційну майстерню. І нам таки дійсно поталанило, що Анатолій Іванович працює у нас, що в нас є реставраційна майстерня, яка може вирішувати і ті поточні питання, і великі завдання, які стоять перед нашим музеєм. Анатолій Іванович, щастя вам, здоров'я, добра вам, вашій родині, Олені, щоб все-все було у вас добре. І, звичайно, ми надіємося на подальшу нашу працю. Я два слова скажу від профспілки. Анатолій, ми дійсно пишаємося, тому що це людина, митець, який досяг досконалості у своїй праці. От. Але це чудова людина, патріотична, щира, щедра, добра. От. Тому хочеться ще раз від душі приєднатися до усіх теплих слів, які були щойно сказані. І побажати вам здоров'я міцного, щастя рясного, неба безхмарного, настрою гарного, добра і надії. І щоб збулися всі ваші великі мрії. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ну ми говоримо, ми волинські ікони, ми говоримо про ікону. Анатолій Іванович в свій час долучився і декілька років присвятив колекції музею Лесі України. Меблі, а хто згадає фумігацію, яку проводив, тобто обробкою газом меблів у родинному бійці Косачів, коли у вулицях, який зберіг Анатолій Іванович. Ну, жаль, він мав доступний для широкого тільки реставраційного містерства. Ми вже говорили про Анатолія Івановича. І дійсно, Господь йому дав талант. І якось веде його по життю, у своїй роботі. Але цей талант не був би просто так, так і залишився, можливо, талантом, якби не його працездатність. Якби не його вміння занурюватись у роботу і віддатися тій роботі повністю. І ми це знаємо. Да? Коли Анатолій Іванович працює, то фактично, не дай Бог, так підходити і щось там питати. І це його робота і над нашою колекцією, це робота над Ховською, яка показала, скільки часу, скільки свого таланту, скільки своїх нервів, скільки свого вміння було вкладено в цю ікону. Я думаю, що саме тому, що Анатолій Іванович в такий, ще хочу ще раз повторитися, подвижник, Хомська щодо створення ікони йому відкрилися. Саме йому.
І ті роки роботи над Холмською чудотворною іконою, бачите, так і нам дуже гарно виглядає. Такий молодий зовсім, правда? Не скажеш ніколи, що 60 років. От біля ікон ця праця, да? Вона дає молодість, дає натхнення, дає силу працювати. Ну і всі музейщики так само, які тут зібралися, і люди, які от біля Анатолія Івановича, прекрасно розуміють, що реставратори національних наших центрів мають можливість і дозволити собі працювати в одному напрямку. Чисто над реставрацією ікон, або чисто над реставрацією олійного живопису, чи кераміки, чи графіки, так? А робота у музеї – це не тільки реставрація пам'яток, а це дійсно, як Євгенія Івановна сказала, це така складна праця. Це і перевізник, це і пакувальник, це і, якщо хочете, інженерна думка, яка працює надзвичайно активно, адже кріплені, які от зараз ми можемо бачити на волинських іконах, розроблена ця система була Анатолієм Івановичем. І всі виставки, які оформляються у краєзнавчому музеї, так само Анатолій Іванович, навіть вузли, от дівчата підказують, якими ми зараз зав'язуємо ікони, це так само Анатолій Іванович. Тобто його, і не випадково він говорить про те, що це мій музей. Так як багато хто з музейників може сказати, що дійсно, от музей Волинської ікони – це його музей, це праця, яка тут вкладена надзвичайно велика, це оформлення двох експозицій, це перевезення двічі фонди наші, це розміщення фондів, це навіть розміщення після того, як ми привозимо з реставрації, чи привозимо з якоїсь виставки, це все праця нашого реставратора. Я не буду зачитувати текст, Анатолій Іванович прочитає, просто там десь останній такий рядок, що і до цього серця бажаємо тобі, Анатолію, міцного здоров'я, оптимізму, родинного благополуччя, Божої благодаті на многі і благі літа. Це така подяка від нашого колективу, а ще дівчата наші таку вітальну адресу створили, де в нас Анатолій Іванович, не реставратор, а отакий. Який він на відпочинку? Чому не вистачає часу, але такі моменти відпочинку є, і нам би хотілося, щоб вони продовжувалися. Ну і так як він нас такий молодий, ми йому такі вірші присвятили. Тобі сьогодні 60 чи 50, чи може 30? Літа не будемо рахувати, рахунки ті – така дрібниця. Як озирнутися назад, таке лиш у вісні насниться. Та незалежно від посад, душа – невичерпна криниця. Тобі енергії заряд, і юний блиск в очах іскриться. Будь ще багато літ підряд, такі як 40 чи у 30. Вітаємо дорогого нашого друга, товариша, колегу. І не випадково ми вибрали таку калину на привітанні, і калина тут, тому що він ще й справжній патріот нашої держави, нашої України. Але ми до всього того, що говорили, ти хвалився, що ти почав подорожувати, то хоч ми там на тоді чемодан вокзал. Європа! А оце реставратор європейського рівня. Так, на все цікаво. Так що подорожуй, дай Бог, що нам нічого не відбувається. У вас є така аура, що ви притягуєте молодих. Їм, правда, нема де працювати, але вони хочуть вчитися. Це теж позитивно. Це теж позитивно. Я так думаю, що може варто десь потіснити наші наукові кадри, а дати можливість їм вчитися у Анатолія Івановича. Анатолій Іванович не є волинянином. Він приїхав, він народжений взагалі у родині репресованих у Сибіру. Розкажеш. Добре. Але я хотів би тоді запросити до слова ще твоїх колег, художників і митців, які, я так думаю, хотіли б сказати ще своє слово. Валерій Мельник є від журналістів, є наші фонди Наталія Ефімівна і є наші митці. Запрошую вас до слова. Вона легше намалювати, ніж сказати. Познайомилися ми дуже цікавих обставинах.
нас поєднало мистецтво. Тому що ми так само трошки десь ближче до ікон, до портретів, так? І разом працюємо в, ну, схожий напрямок в нашому мистецтві. Ну, коли те, щоб мозаїки і ікони тільки в мозаїці, я роблю портрети, а ти робиш таку велику справу, що це саме серйозна справа з усього. Тому що намалювати це легше, а реставрувати це набагато складніше. Ми це розуміємо як ніхто. Це дуже важка праця, і це треба мати великий талант, щоб це дійсно було мистецтво. Анатолій має цей талант, і ви всі знаєте, і ми всі його дуже любимо, оцінимо. І ми дуже гордимося тим, що ми його знаємо, так? Це він долучив мене до ікон. Так, так. Дякуючи Анатолію, Микола теж почав робити ікони в Косматі. Тобто вони тепер якби коліє по напрямку в роботі. Реставрація – це лікування. Це нас називали нейрохірургами живого. Нейрохірурги. Уявіть собі, якщо людину робить операцію на мозку, там нейрохірурги, і кожен крок, один крок і людини нема. Один крок і ікони нема, картини нема, сходження. Речі Омська безцінна, мільйони доларів, десятки мільйонів і так далі. Таку картину, вона в одному екземплярі. Не можна повернути. І знову ж ікона не належить там Луцьку. Вона в планеті, може і всесвіту. Вона є, вона повинна. І треба сто разів подумати. Ну, є таке послідя, що сім раз відмір, один раз відріж, а в реставрації, то може і більше треба продумувати кожен свій крок. Я перепрошую, ще одну хвилинку, Анатолій, тільки скажу. Може, навіть Анатолій цього не знає, бо ми ще якось раніше знались, може, ще не були так знайомі, але я пам'ятаю Надію Горлицьку. Чому пам'ятаю? Бо я малювала її портрет, і це були 90-ті роки, і вона мені розказувала, що в неї ікона, холмська ікона, що я не знаю, як вона називається. Каже, я маю ікону, і я не знаю, що з нею робити. Тобто ми зналися раніше. І мені так було приємно потім, коли я знала, що вона подарувала цю ікону музею. Ось. І потім воно якось так все переплилося, а потім і Микола познайомився з Анатолієм. І в них якісь свої справи почалися такі, знаєте, спільні творчі. Так що я дуже вдячна долі, що ми познайомилися ближче. І мені дуже приємно ще було б ближче познайомитися з твоєю дружиною, бо так от ми знаємося, але не дуже. От, бо ми їздимо, подорожуємо разом по Європі тепер, і Анатолія витягуємо. Ось, і хочемо ще його дружити трошки так, що... Бо творчі люди повинні бачити світ, повинні бачити ці світові шедеври в натурі, знаєте? Бо тільки такі художники, такі люди можуть оцінити, наскільки це серйозно. Ще раз вітаю тебе. Вітаю. Дякую. Здоров'я. Буде здоров'я, то буде все. Дякую. Ми нас найкраще подарунок дали. Це якраз попередній перфект. Дякую. Анатолія Івановича, я знаю, тут зібралися люди, і добре його знають, і не перший рік. І ми його прекрасно знаємо, як людину дуже професійну, талановиту, чуйну, добру, уважну. Крім того, хочу сказати, що за яку справу Анатолій Іванович не брався, це буде повна самовіддача. Якщо він збирає гриби, то повний кошик, не менше, не повернеться додому. Якщо він риби, ловить рибу, значить, він знає, який гачок, яку потрібну вудку, в якому місці закидати, на яку мармишку, чи який підпор в цій річці, чи в озері, чи стовпу. Все вивчає досконально. Все вивчає досконально. До всього професійний підхід. Навіть свою енциклопедію рибацьку я почав. Окрім того, чудовий співрозмовник, якого можна слухати безконечно. В нього є відповідь чи розповідь, ну, на те, я не знаю, як енциклопедії про Клауса і Ефрона. Про все. Підтримує розмову про все.
І крім того, в Анатолія Івановича золоті руки. Йому доводиться працювати з неповторними речами, раритетами, шедеврами, скарбами. Можливо, тільки нам, працівникам відділу фондів, доводиться ці скарби потримати в руках. А Анатолію Івановичу вдається з цих, можливо, пошкоджених, можливо, не зовсім досконалих, на той момент, коли вони потрапляють до нас в музей, перетворити їх знову ж таки, щоб вони заграли, засяяли, знайшли свого глядача в залах експозиції. Ми довго думали, якої квітки заслуговує Анатолій Іванович свій ювілей. Це мало бути щось теж, коли ми її побачили, ми зрозуміли, що це саме вона. Ця квітка називається стріліція, райська пташка. Я думаю, що на цю райську пташку саме заслуговує Анатолій Іванович у свій ювілей. Надзвичайно. Щиро тебе вітаємо. Будь ласка. Я теж, звісно, приєднуюся до всіх гарних слів. Хочу сказати, що мені може десь в колективі подаленило не менше, як іншим, бо ми ще й куми, так би мовити, від самого початку. І я, звісно, я приєднуюсь до побажань міцного тобі здоров'я. Тому що з таким фанатизмом, як ти працюєш, то здоров'я треба мати багато. Я думаю, що Господь тобі його дарувати. Ми кільці. Так, а ми два кільця, да, ми такі вперті працюємо. Ну, про що говорили? Про те, що він риболов чудовий, це в старій термінології риболов. Про те, що ви ще таки каже, що бракує часу. Ви ще хоче, щоб для цього знайти більше часу, але робота не пускає. Про те, що він грибник, я це знаю особисто, бо я біля нього завжди ходила, так зранку в ліс заходимо і вже темніє, а Анатолій Іванович у ліс і я за ним. Так не хотілося, а вже всі чекають додому. А нам звісно не хочеться виходити. Є такі, так, такі моменти. А ще знаєте, що я хочу вам ще розповісти? От мені здається, це саме Анатолій Квасюк приніс нам, волинянам, знання про один чарівний корінець. Називається калган. Я не знаю, чи волиняни до того знали. Певно, знали десь там на периферії. Але ми всі тепер так шануємо і виробництво маємо, так? Це Анатолій Іванович нам це привіз з козацького краю. Навчив цю горілочку потихеньку в гомеопатичних дозах приймати. І досі він цього найкращий професіонал. І я думаю, що таким він має залишатися. Здоров'я, сьогодні Анатолій. Будемо пити всім. Сім видів. Ну і ще він має ще один відтінок, якийсь такий дуже справді. Він має ще один скарб. Це його дружина Олег. Так що вам обох. А ти цілуєш дружину. Передаєш і говорити не буду приєднання до кожного слова, яке тут сказано. Скажу тобі, Христос воскресе. Саме друге, поклін від отця Іоанна Лукашука. Але що тільки що було, буквально 4 години назад завершилась літургія в Холмському православному храмі за оце святе сімейство, за Анатолія і Олену. І його сьогодні згадували в Хелмі і співали многі літа. Символ Єрусалиму, чисто срібна лампадка святої землі, хай вона осяває і надалі ваш шлях. А це, ну, козаку козацьке. Микола і матушка Лариса, так. Ми так порахували вік, поділили навпіл і виявилося, що ми на 3 роки більше знаємо, ніж його піввіку. Тобто більше знаємо, ніж не знаємо. Те, що не знаємо, то вже давно забулося, але що пам'ятається, це і 40, і 50 дійшли до такого
То неправда. Зрештою, ми їхали... На нього подивитися, то не повіриш. Ми так хотіли якусь річ взяти на реставрацію, так прийти. Толя, ми тобі хочемо зробити подарунок, щоб ти добре заробив. І принести якусь річ на реставрацію. Але це ж робота. Так. Але ми так думали, ну, що найкраще, що ми можемо, ну, щоб потім щось отримати. Ми от нашу роботу, книжку, а він нам якусь ікону зніме. Значить, читай, і, може, знаєш, воно треба бути грамотним і всьому розбиратися. А ви точно ні? Будь на здоров'я. До наступного ювілею. Нікуди не йдіть, зараз. Ні, ми тільки тривні ювілей. Це саме головне. Я так думаю, що в тому ключі 60 свої роки, які він сьогодні відзначає, ми можемо залюбки сказати. Віват Анатолій. Слава Анатолію. Робити ту хорошу справу, високу, шляхетну, дуже потрібну. І дякувати Богу, що є такі люди, які мають таке терпіння по міліметру дочищатися до тої істини, до тої правди. Це дуже важливо і дуже рідкісна якість. Тому нехай руки не болять. Голова буде ясна, а серце гаряче буде. Ніколи, не трутяться ніколи. Навіть якщо ви тут пожарно. Я всім дуже дякую. Дійсно, ну, 60. Я не відчуваю цієї дати. І так от працював, і вже пенсіонер. Ну, пенсію я з тим збираюся, буду далі продовжувати працювати, скільки буду жити. І от, ну, дійсно, от, аналізувавши свій от шлях, от як я пішов в 11 років, я поступив в Республіканську художню школу, і з того часу я дихаю цим повітрям мистецтва, життя бурхливо війшло, це художня термінологія, постійна праця. Навіть от студентам, то в нас, знаєте, було, я так кажу, працювати в труді і сконати. От ми такі були завзяті. В труді і сконати. Без кінця працюємо, постійно десь бігаємо. Тільки робота, ну, про це мова, розумієте? Не було матеріалів. Зараз от я дивлюся в Луцьку. Можна купити любі уліці. Я закінчив інститут зараз академії. Я не мав таких інструментів. Зараз все є. Ніхто не малює. Ніхто етюди не пише. Всі трують. Це просто неймовірно. Зараз такі матеріали, кохінори, там різні сепії французькі, різних фірм. Ну, все є. Пензлів просто фантастичний вибір. В Луцьку. Тоді треба було все діставати, кожен пензлів. У нас був там архітектор 3М, Оріон 2М, отакі вулиці. Але ми малювали. Я в інституті вчився, коли вони виставляли роботи, наприклад, на шпалері, на кнопці. Було на шпалері, прибивався до рейки зверху, і на ці шпалери наклеїли малюнки. То потім у нас, ну, два семестри, зимовий і літній, і коли йшла екзаменаційна комісія, спочатку кафедра малюнки, потім кафедра живопису, і наші роботи були п'ятірки і літера F, це фонд. Більшість моїх робіт в фонді, ну, зараз в академії. Дуже мало робіт залишилося, щоб можна було взяти, віддавали роботи там, ну, якщо 4, там 4 з мінусом, а там, вже коли 5 F, то забирали і все, ти не міг. Зразу там були лаборанти, які за цим слідкували. Кафедра малюнку дивиться, потім кафедра живопису, кафедра композиції, потім рада інституту тоді. По майстерні вони відходять і збирали ці роботи. Ну дійсно, завдячуючи моєму батькові, теж він коли вчився, він побачив, що я не просто, хлопці кажуть, ми йдемо граємо в футбол,
Батько тоді вчився в Заочному народному університеті мистецтв імені Крупської. Це навчання було заочне. Там ви висилали літературу на цю тему. І я почав гортати. В класі малював найкраще. Там, все робив, всі газети, це без моїх рук не входилося. А потім, коли я почав копіювати з цих книг, Сірова, Репіна, Врубіля, те, що мені подобалось, і сам побачив, що це просто такий дитячий. Всі хлопці там гопки, турпалки грають, в футбол. Тут Толя, давай, Толя малює, Толя малює. Де зараз хлопці? Або спились, або вже, ну, знаю, де хлопці. Розумієте? Немає. А я от був такий наполегливий. І завжди от щось робив своїми руками. От я в дитинстві зробив, от лиж не було, Поділля, половина села було солома, бездоріжжя. І коли я зробив такий, розкажу, щоб, ну, хто не знає, то лиж, у мене не було лиж, я зробив такі маленькі лижі, 15 сантиметрів. Ну зробив їх як натуральну копію, а це дуже складно. Одним ножем, шило, ніжно, ну я так зробив, що там, коли показав вчителю, зразу цей експонат в район на виставку, і мене нагородили поїздкою в Славуту на сльот піонера. Батько дав мені карбованця, я поїхав і покуштував морозиво, пломбір по 19 копійок. Я 5 порцій з'їв морозиво, отримав ангіну, попав на 2 тижні в лікарню до Ніни. От я лежав в лікарні, потім в Берездолі, 10 кілометрів від хати. І коли батько з матір'ю приїхали мене забирати, батько мені, а він тоді вже закінчував майже, вже був десь в 4 курсі, приносить вирізку з газети, де об'являється, значить, об'являвся набір, це «Молодь України» газета, об'являвся набір в республіканську художню середню школу. І батько каже, почитаю цю замітку. Я почитав, батько каже, хочеш туди? Я кажу, хочу. Це ми десь 3 червня, 20 червня екзамени вступні. А екзамени які? Малюнок, живопис, композиція. Композиція на вільну тему, а малюнок – це так, табуретка, глечик, яблуко, рушник на фоні сірої стіни, намалювати його сцену. Те ж саме акварельними фарбами. Ну, треба було послати характеристику і табель успішності. То ми з батьком 10 кілометрів йшли до пошти на Корець. Там можна і на Берездів, але краще на Корець, бо там в Корці був базар, можна було щось додому купити ще, ну, те, що необхідно. І ми пішли, грунтова дорога, плюс 35 в тіні. Ми туди пішли, згадай день, останній колодязь, напились води. Батько каже, добре пий воду, бо шлях більше води не було. І потім, коли ми пройшли цей шлях, йдемо от стільки пиву, знаєте, коли грунтові дороги, аж коли. Прийшли до першого колодязя, попили води, пройшли 100 метрів, ще попили води, пройшли ще 100 метрів, ще попили води, віруєте? Таке. Точно 60. Ну і так цікаво. І потім почалося. 11 років я студент, 11 років. Сам на поїздах, Славу. Від хати до Славути 50 кілометрів на переповнених завжди автобусах. З чемоданом, з етюдником, з папкою, в береті, з антенкою художницею. Біля серед яких померли. Це Петро Коштеленчук, це Зоя Наумовна Лерман. Лерман недавно теж померла, геніальна художниця, Врубіля, Сірова і багатьох-багатьох інших, розумієте? І от Дмитро Полікарпович казав, хлопці, вовка ноги кормить, а художника вміння, отак він казав, вміння, хлопці, запам'ятайте, вміння. Якщо ви будете наполегливі, якщо ви будете вдосконалюватись, вони дивіться на цих синків, там, професури, бо у нас, знаєте, елітарна, ну, школа теж елітарна, там. Вчились діти Шаталіна, Пузирькова, Костецькі, ну там багато цих всіх відомих київських і українських художників. Всі кияни ходили в школу, як звичайно, а хто іногородні, ми жили в гуртові. Каже, ви на них не дивіться, у них батьки, у них тили. Вони там, як би вони там не малювали, їх батько завжди там в інститут допоможе, а ви
тільки своїми руками, тільки от так, як ти маєш тримати олівця. От якщо ти будеш їм володіти, як не знаю хто, тоді ти досягнеш. І в мене не було там батька професора, але батько був художник душі, ну, він не зміг там закінчити, і він хотів мені дати освіту. І я йому дуже вдячний за це, що я став на такий шлях. І, ну, він, це військове покоління, батько з 34-го року. У нас в родині 20 чоловік від голоду померло. 20 чоловік в родині, я потім, а коли ми вчили по історії комуністичної партії, ні, ніхто не згадував, навіть ніхто, розумієте. Потім я вже знав, що таке голод. Розповідали нам. Ну, а по реставрації я вже згадував термін реставрація. Іван Макарович Гончар, він перший раз це слово вимовив, і тоді я зацікавився живописом. Кажу, хлопці, от ви художники, дивіться, це приватний музей, я збираю. Іван Макарович – скульптор, художник, графік, етнограф і мистецтвознавець. Він каже, ви теж як художники, кожен художник. От я не знаю ні одного художника на Україні, не знаю, щоб не був трохи колекціонером. Такого нема, не може бути. Всі. Музей – це неймовірно така ось. Я вже казав, я думаю, що так, ну, ще ви починали ще реставрацію сімейну. Вона не Катерина, дружина. Давайте подякуємо. І 50 років встановлення нашої реставраційної місцеві спільно з Анатолієм Івановичем. Я так думаю, що ну, сімейний подвиг. Ну, ми жалкуємо, що зараз Олена не в музеї працює, але я думаю, що тіше, легше і веселіше. Зараз я ще буквально давай. Все. Я вас дуже прошу. Скажімо, якщо два слова, то я знаю, що йдуть в голову якісь банальні речі, бо я собі думала, що треба буде сказати, а проходить справді про швидку плинність часу. І якісь такі дати і цифри, які називаються зараз, якось до себе ніяк не примірюєш, через те, що коли тобі було 30, а хтось тобі розказував, що хтось в шлюбі 30 років, а хтось пропрацював 40 і так далі, не здається, що просто це неможливо. А ті люди, да, ті люди, це вже люди глибоко поважного і похилого віку, і здавалося, що їм ще від життя треба, хай би вже сиділи чи йшли на пенсію. Ну, але знову ж таки про пенсію ти вже казала теж. От теж зробила собі буквально днями такий висновок, і до того приходять, мабуть, багато хто, що щасливою людиною бути просто через те, що ставте собі якусь мету, яку ви можете досягнути, коли з мрії збувається, ви щасливий. Це Анатолій так само, він на пенсію робить великі плани, це на рибалку сходити, по гриби сходити, на етюди сходити, і це він сказав, і на тролейбусі безкоштовно прокататися. Все можливо, все реально, все досяжно. От, якщо ви бачите Анатолія Васюка, який катається на тролейбусі, це він підвезли місто і катається безкоштовно. А я в свою чергу хочу сказати, не знаю, кому подякувати за пенсійну реформу, бо я тепер стаю дружиною пенсіонера, я так собі розумію, що це буде довго, бо мені до пенсії ого-го, як виявляється. З того всього. Ну, не знаю, побажаю тобі здоров'я міцного. Безумовно, бо ти здоровий, я спокійна. Хочу ще, окрім того всього, подякувати всім вам. Бо я собі так розумію, що тільки та праця, очевидно, має якийсь зміст, коли її результат приносить комусь користь, коли ти бачиш, що результати твоєї праці поціновані. А от, власне, музей – це, справді, Антон Михайлович сказав про те, я пішла з музею вже більше 10 років тому, але якийсь такий духовний, душевний зв'язок я зберігаю. Все одно я з музею, я собі так усвідомлюю, я себе так ототожнюю. Хоча працюю зовсім в іншій сфері зараз, із задоволенням, до речі. Все одно, ви моя родина, ви мої друзі, бо це не тільки колеги, це справді, дружні стосунки в нас зав'язалися, от куми в мене тут є.
І завжди радо приходжу сюди. І завжди знаю, що це якийсь стиль. Так як додому прибігти є родина тил. От я чомусь так завжди асоціюю музей, це те місце, куди я можу завжди прийти з якимись своїми питаннями і проблемами. За це вам дякую. І дякую за те, що ви створили таку зону чи атмосферу сприяння для Анатолія, бо на роботу він так само йде завжди з задоволенням. Не було б тут цього, мабуть, і не було б бажання працювати. І за це вам дуже дякую. І запрошую вас на трибуну підняти келихи чаю. Запрошую. Всіх запрошую в актовий зал. Я грибник-рибак, але я ще травник і копаю корінці різні. І от я наробив там зараз, ви побачите, воно дуже гарно виглядає, все. Зібрано добре. Я вам подарую, тільки десь на фестивалі прошу вертати. Добре, дякую.